Протиск з боку п'ятого президента України Петра Порошенка заявила Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова. Про це йдеться у її відеозверненні, оприлюдненому прес-службу Офісу Генпрокурора. Ірина Венедиктова зазначила також, що тиск на неї чинили і депутати партії «Європейська солідарність». Заяву вона зробила після скандалу, що відбувся в офісі генпрокурора, коли п'ятий президент України разом зі своїми соратниками буквально увірвалися до кабінету генпрокурорки, нібито для невідкладного прийому з розслідування низки кримінальних проваджень. Такою була реакція Петра Порошенка на спробу вручити йому повідомлення про підозру співробітникам офісу. На думку самого Порошенка і його прибічників, зробити це мала особисто генпрокурорка, чого вони і вимагали від неї, увірвавшись до кабінету. Таку поведінку Ірина Венедиктова назвала неправомірною. Будь-які пропозиції, вказівки і вимоги народного депутата щодо досудового слідства є неправомірними. Тому неправомірним є і тиск на генерального прокурора вимагати повторно повідомити про підозру, що фактично означає повторне вчинення процесуальної дії, яка вже була виконана в присутності адвокатів депутата в приміщенні ДБР. Венедиктова вважає, що розслідування проти Порошенка не є політичним. Мова йде про виконання вимог закону, перед яким усі рівні, повагу до державних інституцій та верховенства права, зазначила Генеральний прокурор України. Нагадаємо, у середу Порошенко прийшов на допит до ДБР, де представник Офісу генпрокурора оголосив йому підозру в тому, що, будучи президентом, Петро Порошенко спонукав главу служби зовнішньої розвідки до перевищення влади. Наразі вирішується питання про обрання Порошенко запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомили в Офісі генпрокурора.